Нам реально указують на вихід. Українцям. Мадам, знаєте, ваш егоїзм мене дуже сильно обурює, я маю надію, що не лише мене. Вам дали можливість жити в безпеці, вам дали фінансову допомогу. Вам дали можливість легалізуватися і причому в спрощеній формі. Вам допомагали з першого дня повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день. Ці люди могли нічого не робити для українців. Вони могли просто сидіти і дивитися, як розвивається ситуація. А ви зараз маєте до них претензії за того, що вони будуть знімати 800+, і що вам треба буде подаватися на карту побиту. Так, моя дорогенька, все це робиться для того, щоб люди перестали сидіти на шиї, а почали працювати і платити податки. Тому що ця держава не витягне всіх українців. А деякі вже почали думати, що вони в себе вдома. Ні, вони не в себе вдома, вони в чужій країні. І в цій країні є інші критерії і інші закони, яких потрібно стосуватися. А якщо вам щось не подобається, збирайте свої манджури і чухайте десь далі. А не виставляйте претензії людям, які дуже багато добра зробили для наших людей. І, будь ласка, заховайте своє ото величезне его на пів стіни. І проявіть толерантність і подяку для людей, які для вас дуже багато чого зробили і роблять.